Ліфтове господарство Житомира переживає не найкращі часи. Значна частина ліфтів побудована 30 і більше років тому, і вони вже випрацювали свій ресурс. Всього зараз у Житомирі є понад 1000 ліфтів, 800 із яких знаходяться на балансі міської ради. Інші – це приватна власність, зокрема ОСББ. Сьогодні не працюють 22 ліфти, із яких 14 – через капремонт. Роботи на цих ліфтах, на якомусь ліфті необхідно міняти двигун, воно не робиться за день, робиться за тиждень, я маю на увазі за пару днів. Більше того, за 9 місяців цього року понад сотня будинків у Житомирі створили ОСББ. І в деяких ремонтують ліфти саме за кошти міськради. В 90-ті роки, коли грошей на підтримку технічного стану та ремонтів у комунальників не вистачало, у Житомирі з'явились ліфтові картки. Тоді це був вихід із ситуації, адже завдяки карткам вдалося утримати більшу частину господарства у робочому стані. Сьогодні рішенням виконкому картки скасували, і кошти за користування зручності ввели до квартплати. Але частина будинків досі користуються картками. Наразі у місті є 4 приватні компанії, які обслуговують ліфти – «Магніт», «Вертикаль», «Житомирспецліфтмонтаж» та «Ліфтнакладка». Це приватні компанії. Але тут цікава ситуація. Гроші на капремонт ліфтів дає міська рада, а прибуток від користування житомирянами цих зручностей отримують приватники. Більше того, добутися від цих приватних компаній якісного виконання своїх обов'язків нелегко. Все працює нормально. Мешканці будинку кажуть, що ліфт працює несправно. Навіть при нас зайшла жіночка до ліфту та й застряла. Ми продивилися, все там працює. Доповнительно, що перевірили, що доповнительно сьогодні перевірили. Знаєте, все підрегулюють. Візьмуть на контроль і будемо контролювати його. Як тільки буде, зразу будемо виходити на місце дивитися, що там. А так перевірили, приїхали. У кожній конкретній ситуації, коли ліфт не працює, варто розбиратися окремо, адже джерело проблеми може бути не лише в приватних компаніях, переконують комунальники. Організація, яка обслуговується ліфт, отримує кошти від мешканців, тобто від квартирної плати, частина коштів голова СББ, там, прикладчі, балансоутримувач не сплачує ці кошти, ліфтова організація ставить до відома, що, вибачте, ви не проплатили за обслуговування ліфтів, зараз він працював, зараз він зламався, треба його ремонтувати, необхідно зазначено там 200, 300, 1000 гривень, щоб цю запчастину купити. Тому вони можуть не виїжджати. Наразі дзвінків від глядачів про проблеми із ліфтами достатньо, аби зрозуміти, що така система управління ліфтовим господарством не є ефективною та вона не вирішує усі наявні проблеми. Дмитро Клименко, Олег Павлюк та Юлія Парух, телеканал СК1.